останні два тижні ми спостерігаємо реальні негативні процеси загострення ситуації на сході нашої країни. І навіть сьогодні протягом доби 22 рази порушувалась домовленість про припинення вогню. Є один загиблий і три поранених наших військовослужбовців. Все це робиться російськими найманцями і окупаційними військами з метою зірвати завершення мирного процесу розв'язання цієї страшної проблеми, яку сама Росія і створила. І чим ближче підходить час, коли представники міжнародних місій, зокрема ОБСЄ, повинні зафіксувати відведення техніки, все робиться для того, щоб зірвати цей фінальний процес. І, на превеликий жаль, ми не можемо виключати, що ці провокації можуть призвести до повномасштабного відновлення бойових дій. І саме на це орієнтує свої підрозділи, підконтрольні підрозділи керівництва Збройних сил Російської Федерації. Я хочу сказати, що ми виконуємо всі взяті на себе зобов'язання. В той же час керівництво Збройних сил, керівництво Національної гвардії готово у випадку реальної небезпеки для наших підрозділів, для наших громадян ефективно забезпечити прикриття і, в першу чергу, вогневе прикриття наших позицій. І коли ці порушення набудуть системного характеру, коли динаміка буде свідчити про те, що Росія відмовляється від виконання мінських домовленостей, безумовно, ми зможемо ефективно і швидко повернути бойову техніку і важке, в тому числі, озброєння на бойові позиції для захисту нашої країни. В той же час, в випадку провокацій, які відбуваються, наші солдати, безумовно, мають можливість відповідати на ці провокації для того, щоб захищати свої позиції і захищати своє життя. Дуже важко відбувається саме забезпечення дипломатичних цих переговорів. І це ще одне свідчення, шановні друзі, що Росія не збирається мирним шляхом убирати з нашої території. І саме тому посилення обороноздатності нашої армії, Національної гвардії, всіх військових підрозділів, які ми маємо, це один із головних пріоритетів. І саме цьому було направлено засідання Ради національної безпеки, яке розглянуло оборонний бюджет.